загальна цифра збитків довкілля вже перевищила 50 мільярдів доларів. 100 мільйонів, які надані зоні відчуження, це і матеріально-технічна база, яку фактично рашисти вкрали. І я неодноразово комунікував, що коли вони звідси виходили, вони навіть забирали БУшні тостери, чайники, мікрохвильовки і старезне комп'ютерне обладнання, яке ніхто до цього не зважав на його там якусь цінність. При цьому в лабораторіях позалишалися зразки платинової проволоки, яка коштувала значно дорожче, ніж те, що вони вкрали, вони навіть її не взяли, тому що орки, вони є орки. Вони не розуміють, що дійсно має цінність. Те, що сьогодні ми маємо безпрецедентну допомогу наших партнерів, партнерів країн, за це їм щиро вдяка. Це і не тільки країни, це і посольства, відповідно, які тут знаходяться в Україні, які постійно допомагають і матеріально-технічно, і методологічно, що дуже важливо. Найбільше досягнення, яке я вважаю дійсно досягненням, це те, що нам вдалося спільно з працівниками Державного агентства зони відчуження, з тими людьми, які багато років тут працюють, відновити роботу системи моніторингу. Тому що, повірте, безліч міністрів інших країн, першим це був міністр захисту довкілля Болгарії, він мені телефонував і запитувався, а який радіаційний стан, а який рівень радіації. І завдяки нашому застосунку екозагрози, який сьогодні використовує весь світ фактично, вони сьогодні можуть зайти туди і подивитися в реальному часі, який рівень або який радіаційний стан сьогодні тут знаходиться. Найбільше досягнення – це те, що ми можемо сьогодні показувати світу правду, ми можемо розвінчувати всі фейки, які розповсюджувалися, і ми можемо бути сьогодні дійсно надійними партнерами для наших, в першу чергу, європейських колег і далі для всього світу.